З вами зібралися черговий раз дати уклін нашим традиціям. Той, хто сюди прийшов, це є дійсно шанувальники. І сьогодні ми розпочинаємо уже четвертий різдвяний етнофестиваль «Радуйся, Боже, просвіщайся, земле, Син Божий народився». Це буде велика святкова феєрія, в якій ми покажемо традицію різних куточків нашої країни. Починає наш фестиваль. Дуже дивний колектив. Це представники дуже давньої подільської традиції. Прекрасний спів. І назва у них дуже цікава. Відродження. А керівник Тарасюк Леся Іванівна. Сьогодні таке свято, що і небесні світила, і земля, і люди повинні розщедритись на цілий рік. Тож небесні світила і земля, єднайтеся. Помагай, Боже, несу злато, що весь рік ми жили багато. Вітаю щастям і здоров'ям, і з цим святим вечором, що ми в щасті та здоров'ї ці свята провели і других дочекались. Oh,
славити. Пане господарю, благословіть Христа славити. Пане господарю, благословіть Христа славити. Добрий вечір, добрий господарю. Чи дозволите колядувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я побажати? Заходьте, колядуйте, ми вас чекаємо. Зі святим Різдвом вітаємо, здоров'я всім бажаємо. Господарю на воли, господині на кочки. Хлопцям, дівчатам на гуляння, діточкам на забавляння. Добрий вечір, мир українській світлій хаті. Добрий вечір тому, хто в дому цьому, старому, малому і Богові святому. Щоб здорові були, щоб нас не забули, старий, малий і Бог святий. Гей, гей, шли посли, по береду два медведі, в колісниці дві лошиці. Святий Авраам на пшеницю грав, свята мать Божа сіяла, збирала, здоров'я всім бажала. А в нашого господаря 12 синів, як соколів. Дозвольте колядувати. Звезда етнографічний гурт «Відродження» село Пилипківці Новушицького району Хмельницької області. А зараз ми б хотіли запросити фольклорний колектив з міста Львова, який уже вдруге гостює у нашому місті. Це гурт автентичного співу «Родовід». До складу гурту входять Івана Шевчук, Леся Редько та Оксана Осташевська. За колядувати, бо ми прийшли про Ісуса пару слів сказати, бо ми прийшли про Ісуса пару слів сказати. Чи дозволите, пане господарі, заколядувати, цей дім звеселити, ірода засмутити, Христа прославляти? Дозволяю. То перше колядуємо господареве, як зазвичай малося
господарами. Ой, це ж дома ти, господаричку, біг тебе кличе, господаричку, на бесідочку до себе. Вдома, вдома є, свято святкує, біг тебе. Біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. Ой, сів він собі, конець столика, біг тебе. Біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. Конець столика, я ворогу, біг тебе. Біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. А на тих столах та все хлібове, біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. Та все хлібове, житне, пшеничне, біг тебе. Біг тебе кличе, господаречку, на бесідочку до себе. Ой, вийдеш ти к нам, заплатиш ти нам, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Ой, що ми тобі колідували, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Як соловейко в бриковім лісі, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Як ласки вонька при новій стрісі, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Вінчуємо тя, господаречку, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Не самого тя, жінку з Мартінком, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Вінчуємо тя, щастям, здоров'ям, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Щастям, здоров'ям, та й новим роком, славен єс, славен єс, Боже, по всьому світу явлен. Зустрічайте фольклорно-етнографічний гурт «Касамара», керівники Скорик, Надія і Дмитро. Чому ми називаємося «Касамара»? Ну, справа в тому, що ми живемо на саме-саме північі Одеської області, там, де межуємо з Придністров'ям, з Вінниччиною. Досить багато цікавого в тому регіоні, і почути можна єврейські фревики, які виконують духові колективи досі, і на стінах висять молдавські палатарі, і звичайно, що випікають справжні унікальні українські хліби-памани. І тому гурт у нас називається «Касамара», це в перекладі з молдавської «Велика хата». Зараз прозвучить щедрівка «Ой, на річці, на Ордані». Ой, на річці, на Ордані, там та маланка бельбелила, там та маланка бельбелила. Бельбелила, без писала до матінки, висилала до матінки, висила. Моя ленька, біль забрати мене взяти, біль забрати мене взяти. А матінко підписує мене.
Зараз буде елемент обряду, який побутує дотепер у нашому селі, у сусідніх селах, який називається «Вечеря для нанашки», коли похресники несуть вечерю. Просили тато, просили маму, і я вас прошу, прийміть мою вечерю. Спасибі і тобі, і мамі, і тату, що ти приніс нам вечерю. Йдемо. Ой, пустіть, пустіть козу до хати, хай наша коза погріє п'яти, хай наша коза погріє п'яти. Дарував нам пан півкорча гречки, щоб наша коза росла в ріжечки, щоб наша коза росла в ріжечки. Ой, пустіть, пустіть козу до печі, хай наша коза погріє плечі. Хай наша коза погріє плечі. Дарував нам пан півконча проса, щоб наша коза була вбита. Щоб наша коза не була бита. Ой, пустіть, пустіть козу до груби, хай наша коза погріє зуби. Хай наша коза погріє зуби. Спасибі, тримайте, ось о, бублички, бублички, коза, коза, ти вже й бублик, коза. Цей обряд, ну, на жаль, зараз не побутує, роздають просто гостинці, але він донедавна ще побутував. Всім колядникам пекли в кожній хаті отакі бублики, готувалися до Різдва. І дуже цікаво було те, що потім діти, коли назбирали з усього села повну в'язку бубликів, вони зразу не їли, вони сідали і роздивлялися, де більш підпечений, де менш підпечений. І дуже було смачно їх їсти.